Вас вітає заслужений академічний ансамбль пісні та танцю Збройних сил України. Художній керівник та головний диригент, заслужений діяч мистецтв, полковник Дмитро Антонюк. Концертний виступ колективу відкрився вокально-хореографічною суїтою «Козацький спомин». Сьогодні концертний виступ присвячен 200-річчю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. А яке свято на честь славетного кобзаря може бути без звуків бандури і співу бандуриста? Вірші Тараса Григоровича Шевченка. Стародавній кант. Виконує соліст ансамблю, лауреат міжнародних конкурсів Денис Сагіров. Денис Сагіров.